Вітаємо вас, шановні подоляни. Сьогодні ми продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». І тема нашої сьогоднішньої передачі пройдеться про захворювання, яким частіше хворіють жінки. Чому саме це захворювання уражає представниць прекрасної статі, як їм надати допомогу і в якому закладі пролікуватися, на ці та інші запитання нам надасть відповіді гість у нашій студії – заслужений лікар України, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні, голова Асоціації урологів Хмельниччини Олексій Підмурняк. Доброго дня. Олексій Олексійовичу, незабаром 2 жовтня фахівці вашої спеціальності святкують своє професійне свято – це День уролога. І ваші лікарі, як і інші лікарі, багато проводять просвітницьких кампаній, інформацію доводять до населення щодо певних захворювань, як не хворіти, де проліковуватися. І саме ваші лікарі також будуть проводити такі заходи серед населення. І ми хотіли би, щоб ви сьогодні нам розповіли про захворювання, якими хворіють ваші хворі, про наше захворювання по передачі, чому хворіють на це захворювання жінки і що це захворювання. Розкажіть нашим телеглядачам. Захворювання, які відносяться до запальних захворювань сечостатевої системи, це хронічні цистити. Само розуміння цистити – це вкладає в себе ряд клінічних ознак, які характеризуються почащеним сечопуском, болючим сечопуском, відчуттям неповного порожнього сечового міхура. Ну а що головне – це зміни в аналізі сечі, які підтверджують наявність запального процесу. А чому саме жінки частіше хворіють на цю недугу? Частіше жінки, тому що анатомічно у жінок коротша уретра. Під дією гормональної зміни організму, коли жінка готується до вагітності, це під час місячних, змінюється товщина уретри, змінюється ширина, і мікроорганізму набагато легше проникнути в сечовий міхур, ніж у чоловіків, де довжина уретри більша. А які причини виникнення циститів? Загалом, якщо говорити суто про жінок, то є декілька пікових термінів виникнення циститу у дівчаток і жінок. Перше – це тоді, коли дівчинка вперше ми одягаємо в памперси і не завжди встигаємо вчасно міняти памперси, тоді інфекція може попасти. Друге – тоді, коли починаються гормональні зміни і дівчинка стає дівчиною, розширяється уретра і також не повністю буде пояснення особливості гігієни у дівчаток, тоді виникає друге загострення циститу. Третє загострення циститу у дівчат, вже у жінок, виникає тоді, коли починається статеве життя. Потім, коли може бути вагітність, і після цього, в принципі, частота виникнення циститу або запальних захворювань сечових шляхів що у жінок, що у чоловіків вирівнюється. Після 50-60 років частота виникнення хронічних запальних процесів у чоловіків збільшується. Це вже пов'язано іменно з затримкою сечі, пов'язано з збільшенням переднехрової залози. Кожна хвороба, якщо її не лікувати, з гострого процесу переходить у хронічний. Його важко діагностувати, і воно складне своїми ускладненнями. Про це наш сюжет. Що вам відомо про таку хворобу, як цистит? Це захворювання сечового міхура, який приносить дуже багато незручностей. Ой, цистит – така жіноча хвороба, але я з нею не сталкувалась. Слава Богу, я особа. І не знаю так. Ну, це простуди. Це хвороба сечового міхура, яка не дає людині спокійно жити. Різ внизу живота, може бути якесь невчасне болі при мочі спускання. Що вам відомо про таку хворобу, як цистит? Не знаю. Не чула ніколи. Дуже така неприємна хвороба. Часто її кажуть в туалет. От. Ну, це проблематична хвороба, але дуже, як вам сказати, вона зустрічається частенько в нас. Симптоми хвороби – біль внизу живота, різі при сечовипусканні. Цистит – запалення сечового міхура. Точно знаю. А які причини цього захворювання?
Неправильна гігієна в основному, деколи навіть харчування. Цистит – це запалення мочового пузиря. І які симптоми цього захворювання? Порізування, біль. Коли людина йде в туалет, сильна біль і порізування. Що тоді робити? Яку пораду дасте? Пораду? Таблетки. Знаю, у росто на травах непогані. Ну і звернутися до лікаря. А в плані профілактики? Профілактики – тепло одягатися. Бо це якби захворювання, як коли людина змерзає, якби воно це захворювання випливає. Ну а так до лікаря звертатися, звісно. І трави можна якісь попити. В ванні, знаю, гарячі можна посидіти. Ну такі народні методи. Кожної людини по-іншому хвороби це розпространяються. І що робити в такому разі? Ну, я, допустимо, лікуюся народними методами. Я травами лічуся. Трави оці, медвежі ушки, потім гретрильця, кукурузи оці п'ю, заварюю. Тож було колись таке, що простила. Потрібно берегтися, не простужуватись, не замерзати в ноги. Ну, а якщо вже така проблема є, то треба пити Уралісан. Реклама – це не є способом лікування. Це просто розкручують якісь ліки. Я не розумію. Просто ті люди, які лікуються рекламою, це ж неефективно. Можливо, навіть лікуватися не від тої хвороби, яка у вас є. Тобто встановити діагноз може тільки? Тільки лікар. Треба звертатися обов'язково до лікаря, який призначає лікування, і це різні відвари трав, і різноманітні краплі, таблетки. А як запобігти цьому захворюванню? Не переостивати, тепло вдягатись, особливо дуже часто дівчата хворіють, які носять короткі спіднички, взимку ходять в тоненьких колготах, не бережуть себе, сидять на холодному, купаються в холодній водичці. А які ускладнення цієї хвороби? Ну, напевно, що може давати на почки, я так думаю. Якщо не пролікуватися, то воно потім за собою тягне такі, кажуть, хвороби. Тяжче. Все-таки з нашого сюжету видно, що наші подоляни дбають про своє здоров'я і знають, що це таке. Олексій Олексійович, скажіть, будь ласка, поетапно, з якими симптомами треба звернутися до лікаря-уролога, щоб лікар надав, мабуть, йому лікування і консультацію? Мені було дуже приємно бачити, що наші жінки, дівчата досить усвідомлені про проблему хронічного циститу, але як фахівець я хотів би внести певну ясність. Є чіткі два поняття, які проявляються абсолютно однаково, але лікуються абсолютно по-різному. Перше – це хронічний цистит, його загострення проявляється почечним сечопуском, різі під час сечопуску, відчуття неповного порожнення сечового міхура. І є таке розуміння, як гіперактивний сечовий міхур, який також проявляється почечним сечопуском, іноді не встигаючи добігти до туалету, різами в кінці сечопуску. Але хронічний цистит – це завжди викликаний інфекційним якимось агентом. В той же самий час, як гіперактивний сечовий міхур, він не пов'язаний з інфекцією. Якщо симптоми одні і ті ж самі, зразу ж призначають антибіотики. Або самостійно, або звертаючись в аптеку, або до знайомих. І це іноді призводить до того, що при відсутності запалення, вірніше, інфекційного агенту, починають вживати антибіотики, які не дають ніякого ефекту, але в той же самий час призводять до виникнення так званих резистентних форм мікроорганізмів. І якщо в наступному виникне загострення вже циститу пов'язане з інфекцією, призначення банальних, простих уроантисептиків або антибіотиків не дасть покращення, і це буде призводити до розвитку загрозливих ускладнень. Тому при виникненні цих всіх ознак, які були вище перераховані, перше, що необхідно зробити, дійсно, звернутися в поліклініку до сімейного лікаря,
здати аналіз СІЧІ, по яким можна чітко сказати, чи є запальний процес, чи немає. І вже після цього скоригувати чи до уролога, чи призначивши при наявності інфекції в або ознак інфекції в аналізах СІЧІ відповідне лікування. Це дуже важливо, тому що проблема антибіотикопрофілактики і антибіотикорезистентності на сьогодні настільки складна і пріоритетна в стаціонарних закладах, що вона потребує великої роз'яснювальної роботи і уваги наших, скажімо, подолян і особливо жінок до того, що не завжди антибіотики – панацея в лікуванні таких проявів, які супроводжуються почечним сечопуском, різями і болями внизу живота. Такі хворі лікуються амбулаторно, чи все-таки його треба госпіталізувати в лікарняний заклад? Такі хворі, як правило, лікуються амбулаторно. Якщо вчасно звернутися? Так, да, абсолютно. Ось розказували про самолікування, про препарати, які приймають, переказуючи один одному. Чим загрозливе самолікування? Які ускладнення? Тому що люди не зовсім знаються. Ті препарати, які називали, в принципі, той же самий Орустон, вони відносяться до фітопрепаратів. Фітопрепарати, вони особливої шкоди можуть не нанести, як такі самі, але вони можуть зменшити прояви захворювання, це заспокоює жінку і вирішить, що все вже в минулому і звертатися далі на обстеження, лікування не потрібно. Тому загроза в тому, що хворий залишиться недіагностований, лікування буде призначено неправильно і не до кінця. Щодо антибіотиків або уронтисептиків, тут треба досить бути обережним, тому що не всі вони відповідають тим вимогам, які ми ставимо для лікування циститу і взагалі захворювання сечової системи. Ну, у нас тільки що ми чули відповідь, що не можна приймати гарячі ванни. Це правильно? Гаряча ванна, чи навпаки потрібно? Гаряча ванна приймається тоді, коли є болі внизу живота, які спричинені неконтрольованим спазмом мускулатури сечового міхура, і приймаючи теплу гарячу ванну, ніби наступає полегшення. Але в процесі лікування це не дає позитивний ефект. Тому не бажано приймати гарячу ванну під час лікування циститу. А якщо жінка вагітна і в неї є такі проблеми? Щодо вагітності, то це проблема, скажімо, надзвичайно актуальна, і вона полягає в тому, що взагалі при вагітності завжди є моніторинг аналізу СІЧІ, і навіть якщо немає ознак циститу, а є зміни в аналізах СІЧІ, які називаються безсимптомною бактеріурією або лейкоцитурією, вона повинна бути пролікована обов'язково. Обов'язково повинні бути призначені ті антибіотики або ронтисептики, які не впливають на плід під час різних триместрів вагітності. Це обов'язково повинна бути консультація лікаря, якщо гінеколога і уролога безпосередньо. А які саме такі у вас ускладнення після циститу можуть бути, якщо не лікувати? Найчастіше ускладнення після нелікованого або неправильно лікованого циститу – це хронічний пілонефріт або загострення пілонефріту, або гострий пілонефріт, які можуть призвести або до змін локального характеру з розвитком абсцесу і потребують оперативного втручання, або з розвитком хронічного процесу, який рано чи пізно переходить в ниркову недостатність і буде потребувати замісної терапії, діалізу, чи гемодіалізу, чи перитонеального діалізу. Наступне складне, скажімо, захворювання, яке спричинено нелікованим циститом, це так називаємо інтерстиціальний цистит. Тоді, коли при хронічному циститі вражається лише слизова, а при інтерстиціальному циститі вражається вже і м'язева оболонка. Це призводить до зморшення сечового міхура і повної соціальної дезадаптації хворої, тому що лікувати вже майже неможливо, лише заливки, а в іноді і література пише оперативне втручання по видаленню взагалі сечового міхура. А без лікування цистит може пройти? Якщо взагалі без любого лікування, дуже сумнівно, що він пройде. Але використовуючи в тому числі і народні методи, неускладнений цистит може пройти і без застосування антибіотиків. Але при застосуванні сечогінних препаратів, природних антисептиків, цистит можна також неускладнений зняти його прояви. Але обстеження обов'язково треба пройти. Тому що при наявності інфекції спричиненої мікроорганізмами антибіотики треба призначати. А до неплідя цистити можуть призводити? Напряму, як правило, ні. Але зміни локального імунітету, які може спостерігатися, і враховуючи те, що анатомічну близість сечових і статевих органів у жінок,
можлива передача інфекцій і що може спричинити безпліддя? Багато таких є ще запитань, але дуже часте питання, чи можна займатися сексом при циститі? Людей це дуже цікавить. Питання сексу, я вважаю, воно повинно відбуватися з обоюдного согласия. І якщо у жінки є загострення цистит, то я дуже сумніваюся, що жінка з надзвичайним великим бажанням буде це займатися. Але в будь-якому випадку при загостренні циститу секс призведе до загострення проявів. І тому краще цього не робити, пролікувавши, а тоді, в принципі, обмежень ніяких немає. Дуже багато також медичні заклади не звертаються людей з приводу того, що їх це, ну, їм соромно про це говорити, це нетримання сечі. І саме про це ми покажемо у наступному сюжеті. Від 10 до 12% жінок відчувають нетримання сечі. Цю недугу рідко фіксують у чоловіків. Серед причин медики називають затяжні, стрімкі або часті пологи, спадковість, складні гінекологічні операції, клімакс та дисбаланс гормонів. Страждають від цієї проблеми здебільшого літні жінки, а також травмовані люди, у яких пошкоджені нервові стовбури і сечовивідні шляхи. До подібних розладів також можуть призвести захворювання нервової системи, які зумовлюють дисфункції тазових органів, кровообігу, провокують запальні недуги, цукровий діабет, пухлини, вади розвитку та ожиріння. Дуже обережними мають бути жінки, які займаються ваговими видами спорту. Серед причин нетримання сечі спеціалісти називають також важку фізичну працю. Стреси, закрепи, кашель, хронічний бронхіт – це також негативні фактори, які збільшують ризик захворювання. Втім, не все так безнадійно. Понад 90% усіх цих проблем успішно лікуються. Серед різних методик діагностики таким хворим жінкам лікарі пропонують обстеження на гінекологічному кріслі, ультразвукове дослідження, варто здати аналізи крові і сечі. Безумовно, у закладах третинного рівня є й специфічні високоточні методики, завдяки яким досвідчений лікар може запропонувати пацієнткам той чи інший вид лікування – консервативний або ж операцію. За спостереженнями ескулапів, лікувальна фізкультура, медикаментозне, фіто- та фізіотерапевтичне лікування ефективні лише для недужих із легкими формами нетримання сечі. Все ж таки, які поради ви дасте нашим людям з приводу цієї проблеми? Також для того, щоб підвищити обізнаність наших людей цієї проблеми, хочу сказати, що є три основних різновідності нетримання сечі. Є імперативне нетримання сечі, є стресове нетримання сечі і є змішана форма. Імперативне нетримання сечі – це відбувається тоді, коли скорочення сечового міхура наступає настільки швидко, неочікувано, що пацієнт не встигає добігти до туалету, хоча поклик є і він знає, що він хоче в туалет. Але сечовий міхур скорочується самостійно і він сечу не утримує. Друга різновидь – це стресове нетримання сечі, тоді, коли нетримання сечі відбувається під час фізичного навантаження. Кашель, не так ступив, засміявся чи щось важке підняв. І третя форма – це змішана форма, тоді, коли і імперативне, і стресове нетримання сечі. Щодо причин виникнення, то стресове нетримання сечі пов'язано дійсно з порушенням підтримуючого апарату уретри, який виникає внаслідок або важкої фізичної праці, великої кількості пологів, стрімких пологів, травматичних пологів. Імперативне нетримання сечі пов'язано з витонченням товщини, зменшенням товщини слизової оболонки сечового міхура, що, як правило, пов'язано з змінами в гормональному балансі, як правило, частіше це у жінок. Ну і змішана форма тоді, коли в старшому віці, плюс ще фізичне навантаження чи багата кількість пологів призводить до змішаної форми. Щодо діагностики, то на першому місці є опитування. На другому місці є огляд. На третьому місці є так називаємий ПАТ-тест. Це тоді, коли
Використовуючи прокладки, необхідно знати, що до 3 прокладок це може бути легка форма натримання сечі, від 3 до 4, 6 – середня ступінь натримання сечі, і більше 6 прокладок використовуючи – це важка форма натримання сечі. Що стосується огляду на кріслі, як у гінеколога, то це необхідно робити також, тому що є деякі супутні захворювання, які можуть також проявлятися натриманням сечі, але до самої урологічної проблеми не завжди мають відношення. В першу чергу це нориці, які виникають після хірургічних втручань, після променевої терапії, онкохворих. Тому важливо іменно підхід різний в лікуванні. Також є декілька діагностичних тестів, які дають можливість поради дати, чи є можливість консервативно лікувати, чи слід оперувати хірургічним шляхом. Ну і уродинамічне дослідження, яке виконується, воно завжди рекомендується. Воно також доступне і у нас в обласній лікарні, дасть можливість заключити дійсно, чи це імперативне тримання сечі, це гіперактивний сечовий міхур, чи це стресове тримання сечі. Що стосовно лікування, імперативне тримання сечі, як правило, лікується консервативно, застосовуючи різні препарати або певні вправи. Стресове тримання сечі лікується оперативно лише після неефективності фізичних вправ або так званої зворотньої терапії, зворотнього шляху, тоді вже використовується оперативне лікування. Змішана форма натримання сечі спочатку обов'язково лікується консервативно, після того, як усувається компонент імперативного натримання сечі, можливо, пропаде і компонент стресу натримання сечі. Тобто, щоб визначити, яке потрібно лікування, треба звернутися по-любому до лікаря. По-любому до лікаря. Чому? Тому що дійсно проблема нетримання сечі є, і західні автори наводять вдвічі більшу цифру, з якою звертаються до них переважно жінки, які страждають на нетримання сечі. Але ця проблема, вона настільки вузька і специфічна, що, на жаль, не всі сімейні лікарі і навіть не всі урологи поліклінік можуть чітко відокремити імперативне нетримання сечі від стресового. В нас у відділенні, скажімо, наш центр по лікуванню нетримання сечі існує вже приблизно з 96-го року. Ми запровадили самі сучасні технології лікування нетримання сечі, і тому в наш найбільший досвід на теренах Західної України по лікуванню стресу нетримання сечі. Це ви розказували по циститах. Скажіть, будь ласка, з якими ще проблемами, хворобами люди звертаються саме до фахівця-уролога? Ну, слід розлічати, відрізняти амбулаторний прийом і вже ті хворі, які перебувають на лікуванні в стаціонарі. І які це хвороби? Якщо амбулаторне лікування, це переважно запальні захворювання сечової системи. Це, як було сказано, цистити, пілонефріти, у чоловіків простатіти, деякі міри і уретрити. Що стосується розподілу хворих в стаціонарному лікуванні, то на першому місці це об'ємні утворення сечостатевої системи, пухлини, доброякісні, злоякісні, кістозні утворення, сечокам'яна хвороба, аномалії розвитку нирок. Це ті основні нозології, з якими в нас пацієнти лікуються. Що стосується обласної лікарні, то 94% пацієнтів лікуються оперативним шляхом, лише 6% лікуються консервативно. Тобто в урології обласної лікарні концентруються найскладніші випадки, які потребують суто хірургічного лікування. В інших лікувальних закладах така хірургічна активність менша, і тому там більше пацієнтів лікується амбулаторно. Вас лікуються тільки подоляни, чи ще жителі інших регіонів України можуть звернутися до вас по допомогу? Так, до нас абсолютно вільно можуть звертатися і не тільки подоляни, що і відбувається. Досить багато лікується пацієнтів з Чернівецької області, з Вінницької області, з Тернопільської області. Незважаючи на те, що там є академічні навчальні заклади, до нас вони приїжджають, тому що рівень урологічної служби в нашій області значно вищий, ніж в інших областях. При цьому який пакет медичних документів потрібно мати, щоб ви хворого взяли до себе на лікування? Для цього необхідно мати направлення з стаціонару за місцем проживання, де він перебував, тому що ми не можемо прийняти як амбулаторна служба, просто хочу, я десь почув, приїхав і подивилися. Для цього він повинен бути оглянутий
лікарями-фахівцями в своєму лікувальному закладі. Якщо вони не можуть надати йому кваліфіковану допомогу, вони пишуть направлення, де вказується перелік обстежень, що там є, і ми його обов'язково приймемо і надамо висококваліфіковану допомогу. І багато таких пацієнтів до вас звертається? Якщо за рік в нас лікується близько 2000 пацієнтів, в середньому 15-20% – це пацієнти з інших областей. І всі задоволені, прокуровані, їдуть проліковані додому? Так, вже ж всі задоволені, проліковані, їдуть додому. Ми вам дякуємо за таку предметну розмову. І я надію, що наші телеглядачі скористаються вашими порадами. Вони тепер будуть знати, куди звернутися, з якими симптомами. І ви їм обов'язково допоможете. Я вам бажаю на все добре. Нехай вам щастить.